У Калуші відбувся традиційний, вже 9-й за рахунком, турнір з настільного тенісу пам'яті Ярослава Барнича. Детальніше про цього видатного спортсмена та про турнір, який зініційований його колишнім учнем, дивіться у сюжеті. Традиційний турнір у відкритій першості міста з настільного тенісу серед чоловіків і жінок пам'яті Ярослава Барнича проходив протягом 2 днів у приміщенні фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік». Як наголосив ініціатор його проведення Іван Темчишин, уже 3-й рік його проводять як рейтингований в Україні, а їх не так багато. Людям подобається такий вид спорту, як теніс, їх цікавить місто наше Калуші, бо команда калузька виступає у першій лізі в цьому році, тому люди з задоволенням приїжджають сюди до нас. До змагань допускаються усі охочі, як професіонали, так і любителі настільного тенісу. Цьогоріч до Калуша з'їхалися поціновувачі цього виду спорту з Хмельницької, Львівської і, звичайно, Івано-Франківської областей. Всього у 9-му турнірі взяли участь 500 жінок і чоловіків. Неодноразовий чемпіон Івано-Франківської області та призер України з настільного тенісу серед інвалідів Ярослав Барнич, пам'яті якого присвячений турнір, є прикладом для кожного з нас – як йти до своєї мети, не падати духом за будь-яких обставин. Він ще в дитинстві переніс 21 операцію із пересадки шкіри, яка обгоріла під час пожежі. Та незважаючи на це, Ярослав Барнич грав у футбол, навчився професійно тримати тенісну ракетку, зумів перемагати у змаганнях різного рівня та ще й стати хорошим тренером. Така людина, скільки пережила в своєму житті, не втрачала ні сили духу, ні волі, ні зусиль і прожила це життя дуже достойно. Щодо того, чи варто займатися настільним тенісом, то і учасники турніру, і тренери вважають, що цей вид спорту допомагає боротися з проблемами, вчить вирішувати їх обдумано, додає наснаги в житті. Життя, якби боротьба постійна, кожен день боротьба. Так само і ти в настільному тенісі виявляєш свою боротьбу, як можна боротися з проблемами, обдумуючи логічно, нелогічно, випадковістю. Він дає наснаги в житті. Переможці та призери турніру нагороджені грамотами, медалями, кубками і грошовими преміями.